Ірина Журавльова – учителька історії Чкалівського навчально-виховного комплексу Олександрівської громади, що у Мелітопольському районі. Розповідає, з окупованого села до Запоріжжя виїхала з двома дітьми торік у серпні. Тут продовжила викладати онлайн. Втім, каже жінка, зарплату не отримує 8 місяців. Зараз я проживаю в гуртожитку, так, мені його надали безкоштовно, але ті фінанси, які виплачуються, допомога по ВПО, ну це мало на те, щоб утримувати, скажімо так, двох дітей і дбати про їхній розвиток. До Запоріжжя з окупації виїхала і вчителька біології та географії Чкалівського НВК Лариса Мамонова. Каже, тут оселилась у родичів, також продовжує викладати дистанційно, але зарплатню не отримує. Труд мій не оплачується, звісно, я маю проблеми із фінансами. Тобто хотілося б, щоб влада нарешті звернула на нас увагу і хоча б виплачувала нам зарплату. На що ми виживаємо? ВПО отримуємо, отримала я, особисто я почала отримувати допомогу від ООН. Отримуємо гуманітарну допомогу, але цього не вистачає. Сталося так, що потрібно було лікуватися. Ну, ви розумієте, що на 2000 в місті неможливо лікуватися. Особисто я зверталася в Офіс президента. Писала саме по цю проблемі, це було ще в кінці минулого року. Лист вони спустили, як завжди, на обласний департамент освіти, мені написали з обласного департаменту, що наразі триває робота і формування військової адміністрації. На цьому все. Директорка Чкалівського навчально-виховного комплексу Ірина Кузьмінська говорить, що їхній заклад – єдиний у громаді, який запустив свою роботу онлайн і нині працює. З серпня місяця наші педагоги не отримують заробітну плату і прості, якщо мова йдеться в нас НВК, і дитячий садочок, там вихователі, і технічний персонал. Близько 20 знань. Виїхали, але в нас працюють вчителі з інших шкіл нашої ж громади. І діти підключилися з інших шкіл, і вчителів ми прийняли з інших шкіл. Ми зверталися письмово до Офісу президента, до облради, Міністерства освіти. Відповідь нам нашим педагогам приходила, що не створена військова адміністрація, і чекаємо, поки буде призначення, і потім будуть всі виплати. Не утворена поки військова адміністрація і не призначений керівник. Після утворення таких адміністрацій у нас вони реєструються на нашій території. Після того вони створюють тимчасові бюджети і затверджують їх. І після того ж будуть і виплати як і вчителям, і працівникам медицини. Але хочу запевнити, що гроші є на ці всі виплати, тому чекаємо на призначення голів військових адміністрацій і потім будуть і відповідні ці виплати. За словами Юрія Малашка, нині в області вже створено 12 військових адміністрацій. Олена Пода, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.